Класичний виш 4-го рівня акредитації, в якому 5 факультетів, 25 кафедр та навчально-науковий інститут управління. Це все про Маріупольський державний університет. Тисячу днів тому виш був в себе вдома, в Маріуполі. Але сьогодні цей навчальний заклад з Донеччини вже майже 2,5 роки працює в Києві. Університет Донецької області, це Маріупольський університет, який сьогодні в Києві відбудував свою інфраструктуру, має дуже багато планів, проєктів, лабораторій, науково-педагогічних працівників. Ми готові прийняти своїх. Тому що, знаєте, за 2 роки, з якими ми тут працюємо, дуже велика кількість вступників наших, які вступають саме до нас. Звичайно, ми маємо дуже багато програм, міжнародна співпраця і так далі, але приналежність до території, вона теж важлива. Ми йдемо до своїх. У закладі, релокованому до столиці, сьогодні проводять екскурсію. Тут відремонтували старе приміщення, відновили роботу всіх 5 факультетів. Мають потужну наукову базу та сучасні лабораторії. Це Залужний підписав Худі. Ми аукціон проводили, викупили за 80 тисяч, 3 дрони купили для Збройних сил України колективно. Всі свої досягнення, точніше свою маріупольську атмосферу в столиці країни, демонструють покравчанам. Наша громада стала партнером Маріупольського державного університету і для плідної співпраці підписано меморандум. Цей документ регламентує підтримку вчителів Покровської громади, які будуть на потужній європейській платформі вивчати англійську мову, а старшокласники будуть мати можливість готуватись до НМТ. Сьогодні для Покровської громади, для освітян, для молоді Покровської громади, учнів, одинадцятикласників, випускників – велика подія. Те, що ми сьогодні підписали меморандум про співпрацю з незламним Маріупольським державним університетом, який показав своїм прикладом саме незламність в освіті, довів, що освіта – вона на першому плані, тому що освічені люди – це круті люди, це багаті люди, багаті своїми знаннями. Підписання меморандуму – це частина співпраці між Вишем та Покровською громадою, яка триває вже не один рік. З 21-го року спеціалісти Маріупольського державного університету долучилися до оцінки стратегії розвитку освіти Покровської громади, яка в 21-му році обговорювалася, і були від них пропозиції, які ми внесли до нашої стратегії, після чого вона була затверджена. І після того на різних проєктах ми перетинаємося і співпрацюємо. Підписаний меморандум регламентує, що після безкоштовного навчання англійською вчителі Покровської громади отримають сертифікати про проходження курсу, а з покровськими одинадцятикласниками в рамках підготовки до НМТ ділитимуться своїми знаннями викладачі Маріупольського державного університету.